Ви можете як дівчина ще пояснити, чому ви блокуєте зараз машину? Ну вас запитують, чому машину? Ну чому блокуєте машину? Скажіть, будь ласка. Представтесь, ви, я так розумію, що старший це... Старший сержант поліції. Старший сержант? Старший сержант поліції, особливо призначений. Так. Дмитро Викторович, пояснюю, де я... Про що, які бірки? Да бірки. Ні-ні, чекай. Не перебивай. Що... Прошу виклик по 102, що їде невідома фура і перевозить невідомо що. Невідомо що? Чекаємо на місце слідчо оперативна група. Ага. Слідчо оперативна група. А якщо ви зараз перевірите, що там нічого немає, ви зможете відпустити машину? Зрозуміло, зараз... Зараз, я вам пояснюю, приїде слідча оперативна група... Ні, а ви можете самі зробити це? Чому? А що вони пояснювали, яким чином, що там є якісь небезпечні речі, щось? Зрозуміло. Зараз поліція блокує. І ми ведемо машину до Майдана. А вас сяде, коли піти унітаз. Поїхали. Не сяде. Давай, поїхали. Тетка, ведите нахер! Ведите! Забери! Заберите женщину оттуда, будь ласка! Зараз ми так, ми всі разом йдемо до Майдану. Не спеши! Друзі, ви бачили, як зараз ми розблокували машину. Машину з обладнанням, як я... Не пускайте її, будь ласка. Народ, дорогу блокуємо! Блокуємо! Давай за руки бери! За руки! Блокуємо! Хлопці, за руки взяли! Беремо за руки! За руки, ребята! За руки беремо! Друзі, беремось за руки, йдемо по... Я не знаю, як ця вулиця називається. Це Володимирська гірка. Володимирська гірка, так. Да. Йдемо по цій вулиці, тому що ми блокуємо поліцію, яка блокує нашу машину. От такий наш протест. Можете побачити в нас тут. Що це? Ахай. Пропускаємо. Пропускайте. Приїжджайте швидше. Давайте. За руки, берем за руки, хлопці. За руки. Не розриваємо цель. Вадим, давай за руки. Давай. Машина вже там, я думаю. Там буде тяжелее. Да, зараз буде трошки тяжче. Друзі, я вибачаюсь за дуже поганий зв'язок і таку дуже неконтролювану ситуацію. Зараз будемо на Майдані, я включусь і покажемо, як ми будемо встановлювати сцену. Блокуємо! За руки, Вадим, давай! Хлопці, успокойтесь. Мы вас не пропустим еще раз. Мы не пропустим вас еще раз. На тротуар зайдите.
Ви знаходите за дорозі. Я розумію, ми вас не пропустимо. Не блокуйте рух транспорту, будь ласка, відійдіть, не заважайте. Ви блокували. Я не боюся. Ви блокували нашу машину. Я не розумію смислу, те, що ви блокуєте. Ну, навіщо ви нашу машину блокуєте? Поясніть, будь ласка. Там є поліція. Ну, так не треба нашу машину блокувати, ми не будемо вашу блокувати. Що? Що, ви не розумієте? Хлопці, не виконуйте злочинних наказів. Вам дуже класна порада. Не виконуйте. Не виконуйте, будь ласка. О, бачиш, ну це було час назад, це не наш. У вас є чим займатися, люди ждуть, у вас час, вже час. Ви бачите, ви блокуєте, не дають нас виїхати. Звільняй, машина вже доїхала. Так, друзі, ми зараз збираємося на Майдані. Будь ласка, підходьте, будемо разом встановлювати нашу сцену. Слава Україні!